Сьогодні я буду закривати ротунду кусочками олії. Купила 5,5 кг перцю. От такі перці. Це як ротунда йде як вид перцю. От така ротунда. Вона, бачите, вона така буде, тому будете бачити, розріжу, будете бачити, яка вона вже буде в розрізі. Оце так, зараз буду її мити, очищати від кісточок. Я от перчики ті очистила і порізала на такі різні дольки. Дольки такі різні, от бачите, такі. От так вийшло з тих 5 кг очищеної, що було. То трохи на корінчики пішли, а це от так вийшло. 5 кг має бути очищеної. І зараз от вам покажу, що на маринад вам от каструльку лию, літрову кружку води. Тепер оцету є 250 грамовий стакан, 9%, але він не повний, десь грам 200 буде. Два стакана олії, два стакана повних олії, 250 грамових. Так, тепер стакан цукру, але він йде десь, ну буде не 250 грамовий, то там немає десь 200 грам, 180 грам цукру, отак буде. Так, добре. І три ложки кухонної солі кам'яної. Прошу, це така ложка, а тут дві. Три ложечки. Все, це зараз кладу на вогонь, щоб закипів кипяток, і цей сиропик, щоб закипів. І буду кидати потрошки жменьками сюди ротундочку. Маринад закипів, і я беру з місочки отако. Візьміть тако, ручками от таку, такий от невелика каструлька, отак, такий. Потрошки воно буде скоріше гарно вам замаринується. Отак. Кидайте. І ложечку помішайте. І так ви будете помішувати, щоб воно просто побачите ложечку, так візьмете і ручками помасите, щоб воно вже пом'якла, так аж не розварилася. Просто ротундочка ці кусочки би пом'якли. І ложечку будемо накладати в баночки. За цей час, поки буде маринуватися, є, щоб у вас поблизу було десь на тумбочці, на столику, де ви маєте місце, були баночки приготовлені. На низ у літрової баночки складається лавровий листочок. Отак. Є тут у мене перчик горошки. Любите душистий, кидайте душистого. Отак. Ну скільки там у пушечку отак, полізе. Так. І тут ще там один листочок покидаю так само. Це так, от кришечка. Чесночок треба. Отакий зубчик чесночочку. Зубчик чесночку. Тож накришуйте це все вниз. Отак. Тоненькі гріночки. Отакі тонюсінькі гріночки, щоб було видно через ніж. Отакі тоненькі гріночки наніс. Зубчик чесночку. Кожну баночку так. Лавровий листочок, горошки і чесночок. Це все наніс треба. А вже потім перчики будемо кидати на цю баночку на це все. Вже ротундочка, ну як от бачите, тут не набагато я накидала, то воно небагато. То вже будьте дивитися такою ложечкою, вже бачу, що от бачите, вона така пом'якла. То я беру ложечкою таку трошки до стінок, щоб сидіти трошечку юшечку, щоб не кидати. І тако накидаю у баночки. Накидаю у баночки. От виловлюю всі ці перчики. Я ці перчики поклала вже в баночку і отак кришечкою, не стерилізовано нічого, просто кришечку закриваю, хай вони собі тут упарюються, щоб потім побільше я буду так складати. Більше цих ротундів кидаю. Отак. Можна ще чуть-чуть кинути, щоб найбільше довго буду їх проварювати. Ну, вже добре. О, це вже сьогодні, тепер більше друга порційка буде. Тож, хай на великому вогні, на великому, бо вони ось тут олії понабирають, що це буде таке. Вже ротундочки упарилися другий раз. Я накладаю свіжу баночку, а ті поки упарюються. Вони трошки упаряться, потім я по очереді буду наповняти їх, щоб більше влізалося в баночку. Оце так, отак я буду наповняти цю баночку. Потім вже там трошки пом'якне вона, я вже опять у ту суму першу буду. Так, скільки поміститься? 3-4 баночки, так буду по очереді наповняти, щоб побільше мені вмістилося в баночку. Бо як не упарюся, закрию, то й буде півбанки менше. Що то буде? Такий буде закрутка така.
цю першу баночку ми вже от упарилося з сіки. Бачите, ще хочу докласти ще ложечкою, буду докладати. І ложечкою так само можете, ложечку собі тако туди, бо гарячу вже руку там не покладете, ложечку собі туди примістюйте добре. Оскільки ще це вмісти, щоб було повненько, скільки так вміщається. І кришечку закрий, далі хай упарюється. Пропарилося перчиків, ротундочків тако, от стільки тако в баночки виходить. Так от і ці так само, то такі баночки повиходить, так вийшло. Зверху таблеточку аспірин я поклала. А тепер вже буду от і сок з той маринад не заливайте, не заливайте. Це з перчиків з тою ложкою будете брати, то просто та олійка, то заправка, воно все одно буде з перчика стече. У баночки я поклала вже в тазичок, налила водички, поклала на неї тряпочку поклала, водички так багатенько лити. Баночки багато треба накладати перчики, примістила так їх багато туди, щоб ложечку собі бути примістити, щоб їх багато вмістилося. Бачите, то ж з 5 кілограм так і вийшло. Але якщо вже бути так багато, вже не примістити аж до верха, до кришечки, так трошечки менше, хоч там капельку на палець, щоб не достягали ці перчики вам до кришечки. От і грузичок ще поклала зверху. І стерилізувати треба 20-30 хвилин від кипіння. Ротундочки приготувалися. Я вклала їх всіх униз кришечкою. І отак зараз буду класти наклеїчки. Отак вийшло 5 баночок літрових. Я наклеїла наклеїчки. Отак вийшло цього року такі кольори. Такі от баночки також виходяться. Дивіться, гарненько так, дуже-дуже гарненько. І смачно теж. І от, щоб ви знали, що от в баночках тут немає того маринаду. От є це, що стекло. Стекло з того, коли я вибирала, або ви будете вибирати, класти, ото воно так стікає. Стільки не бійтеся, воно так повинно бути. Дякую вам гарно, смачного!